Представляємо вам новинку 2017 року від компанії Olight – налобний ліхтар HS2. Ліхтарі Olight відомі своєю надійністю та високою функціональністю, завдяки чому вважається одним із кращих у світі. Olight HS2 постачається в невеликому кейсі, в якому можна зберігати ліхтар і аксесуари до нього. У комплект поставки входить жорсткий кейс-чохол для зберігання і транспортування ліхтар, кабелі зарядки мікро-USB та інструкції з експлуатації. Новий ліхтар створювався для двох цілей – туризму і активного відпочинку. За своєю конструкцією пристрій складається з трьох частин – голови, виносного акумуляторного блоку та оголовного кріплення. При необхідності всі частини можна знімати з кріплення. Головна частина ліхтаря виконана зі сплаву алюмінію марки Т6061Т6 з анодуванням максимального ступеня. З одного боку пристрою розташовується оптична система, а з іншої – ребра охолодження. Ліхтар надійно зафіксований у кріпленні та має можливість змінювати кут на 90 градусів, як вниз, так і вгору. Головна відмінність HS2 полягає в наявності відразу двох світлодіодів Cree XHP G2 і двох різних тір-лінз. Перша лінза має матове покриття для освітлення на короткій дистанції, а друга призначена для більш далеких дистанцій. Кожен зі світлодіодів видає по 200 люменів в режимі максимальної яскравості. Їх можна використовувати як окремо, так і разом з тим самим отримуючи 400 люменів комбінованого світла. У ліхтарі є 6 режимів яскравості та SOS-режим. Працює пристрій від літій-іонного акумулятора ємкістю 2000 мАч, завдяки чому ліхтар може працювати до 18 годин в режимі мінімальної яскравості або трохи більше, ніж 2 години в максимальному. На акумуляторі знаходиться порт мікро-USB для підзарядки, який доповнений гумовою заглушкою для герметичності. Поряд з гніздом зарядки присутній індикатор розряду акумулятора з кнопкою, натиснувши на яку він показує приблизний рівень заряду. Але це ще не все. Окрім звичайного світлового індикатора розряду, нова модель доповнена також динаміком. Ліхтар і акумуляторний блок з'єднуються між собою кабелем з кнопкою управління. У разі необхідності кабель можна просто роз'єднати та підключити ліхтар до пристрою Powerbank, тим самим збільшити його автономність роботи в кілька разів. Вага ліхтаря становить всього 115 грамів, завдяки чому на голові він практично не відчувається. Завдяки своїм конструктивним особливостям Olight HS2 можна використовувати в різних сферах, без втрати в ефективності роботи або зручності.